Для того, щоб зробити один протез, простий протез, не той, який у нас в Україні роблять безкоштовно, але для цього також треба і матеріали. Потрібно 500 тисяч, півмільйона кришечок. Що таке кришечка? Це є пластикова кришечка, яка закручується на пластикові бутилки. І тому я звертаюся також до громадян. Якщо ви будете бачити в громадських місцях, в парках наші скриньки або наші ємкості для збору таких кришечок, кидайте туди або звертайтеся до нас, до волонтерів, збирайте вдома і приносьте. На один протез півмільйона кришечок, і комусь він зарадить в здоров'ї. Так що ось така буде акція. Я думаю, що ми скоро це все по всіх, вже вона в великих містах відбулася, в Києві, відбулася в Одесі. Я думаю, що чернівці також підтримуються, і ми також будемо збирати. Здавалося, це дуже просто, але це дійсно вагомо. Кришечки, пластикові кришечки, будь ласка.